Ковід-відділення знов відкрили в обласній дитячій лікарні. Це єдине відділення на Дніпропетровщині, де лікують дітей з коронавірусом та супутніми захворюваннями. Відновили прийом після піврічної перерви. Раніше відділення працювало під час весняного спалаху недуги. Приміщення оснащене необхідною технікою та медикаментами. На ранок з 20 госпітальних ліжок було завантажено 16. Проте з підозрою на ковід в приймальнях очікували ще кілька дітей. За 100% заповненістю ліжок відділення планують розширити. Подробиці у нашої Лади Донець. Вже як 2 тижні в обласній дитячій лікарні працює ковід-відділення. Станом на цю хвилину майже всі з ліжок зайняті. Деякі діти знаходяться разом зі своїми батьками. Анастасія Крижановська разом з донькою Євою вже 4-й день у ковід-відділенні. Мама розповідає, як тільки з'явились симптоми, не зволікаючи, звернулися до лікарів. В неділю піднялася температура. Погано було ночі, ще сильніше піднялася температура. Вирішила приїхати, зробила аналізи, показав ковід. Кожна нова хвиля ковіду агресивніша, зазначають медики. Цього разу не оминає хвороба і дітей. Коронавірус вражає дитячий організм надто швидко і часто викликає ускладнення, кажуть медики. По рішенню руководства було відкрито знову наше відділення ковідне. И цифры не утешающие, потому что количество детей, которые поступают каждый день, нарастает в геометрической прогрессии. Развернуто отделение на 20 коек, все палаты оснащены централизованной подачей кислорода. Вперше ковід-відділення відкрили у квітні 2021-го. Воно приймало дітей протягом 2 місяців, у період найбільшого спалаху навесні. Відділення поновило роботу через сьогоднішню невтішну статистику. На сьогодні у приміщенні 20 госпітальних ліжок з кисневими концентраторами, 2 операційні та пологова зала, апарати ШВЛ та всі необхідні медикаменти. Це в нас професійний апарат ІВЛ для з подачі наркозу. Операційний стіл, який можна, це стіл-трансформер, можна його в різні положення ставити. За останні 2 тижні тут вже були операції. Дітей, хворих на ковід, виходжували після ДТП. Це єдина лікарня в регіоні, де в одному місці надають комплексну допомогу. Оперують дітей з ковідною інфекцією та сумісними захворюваннями. В нас лежать дітки не тільки просто з ковідом, але з різними захворювання, такими як онкологічні, хірургічні, травматологічні навіть є. Симптоми коронавірусу у дітей розвиваються блискавично, зазначають лікарі. За 3-4 дні маленьких пацієнтів ушпиталюють до лікарні вже в тяжкому стані. Хворіють на ковід і новонароджені. Зараз у відділенні лежить немовля 10 діб. Ковідна симптоматика в дітей різниця. У нас є 2 варіанти розвитку. Або це початок як кишкова інфекція, це діарея, блювання, підвищення температури. Або як звичайна гостро-респіраторна вірусна інфекція, підвищення температури, нежить, кашель. Ускладнення пневмонії, також якщо у дитини є різні супутні захворювання хронічні, то ці захворювання загострюються. За словами медиків, більшість дітей заражаються від батьків, а майже всі вони не вакциновані. З 19 жовтня через ковід-відділення вже пройшли 30 пацієнтів. Лада Донець, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».